За статистикою, 25% населення палить щоденно. Чоловіки викурюють близько 17 цигарок на день, жінки – 11. Придбати їх можна на кожному кроці, а ось чи легальні вони – саме це і перевіримо сьогодні у проєкті «Міський контроль». Разом з дільничним та патрульними прямуємо спочатку до центрально-міського ринку. Майже одразу помічаємо вуличний прилавок з тютюном. Продавець, ймовірніше за все, нас помітив раніше та втік з місця. Цигарки підроблені з акцизними марками різних країн, але більшість з них не марковані взагалі або з позначками «дьюті-фрі». Це означає, що продавати їх можна лише в аеропортах. Якість та походження тютюну сумнівні, відповідно, й ціни нижчі. Зазвичай «дьюті-фрі» в аеропортах, то яким чином вони потрапили сюди до нас в місто, невідомо. І місце походження тиганих цигарок також невідомо, і так не заждітесь. А Молдова, бачите, фабрика ін Молдова. А це взагалі без акцизу, так? Так, а ті воно взагалі. Викликаємо опергрупу. Вони описують нелегальний тютюн та вилучають без присутності господаря. Такий товар зазвичай зберігають 3 місяці, а потім за рішенням суду утилізують. Наступна точка – зупинка Майдан праці, кіоск з тютюном. Намагаюся придбати нелегальні цигарки, але мені продають звичайні. А ось операторові дістаються палені без акцизу. А що це Марвел таке? Сигарети. А вони різні. Я просто, дайте гляну, що воно таке. Хто їх робить там? Ну, давайте. 16, да? 16. Будете Марвел брати? Та, навірно, давайте Марвел. 16,50. Будь ласка. На цигарках немає акцизу, не вказана вартість. Лише сумнівний штрих-код, начебто швейцарський. Викликаємо дільничного офіцера. Продавчиня помітно нервує, показує прострочену ліцензію. Двері відчиняти відмовляється. Ліцензія дійсна до 28.07.2017. Ну, я зрозумів, така ліцензія, ви не маєте права торгувати. Пишемо заяву в поліцію. Вони будуть встановлювати особу продавчині та направлять матеріали до фіскальної служби. За фактом виявлення незаконного збуту продажу тютюнових виробів було отримано заяву та в подальшому буде проводитись розбирання за фактом встановлення особи правопорушника. Придбати цигарки можна цілодобово на кожному кроці у кіосках. Ліцензія на продаж повинна бути у кожному з них. Знаходитись на помітному місці, щоб покупець мав змогу з нею ознайомитися. Це і перевіримо. На кожній зупинці ринку та вулиці стоять мафи, преса та друк. Їх перевіримо першими. Я дзвонила руководству, сказали на офісі, можна не искать, тому що я першу неділю тут працюю на цьому кіоску. А кіоску повинні на кожному бути ліцензія? Всі питання до нашого руководства, пожалуйста. Скажіть, будь ласка, чи є у вас ліцензія? Перший міський телеканал? У нас є руководство. У вас повинна бути на точці ліцензія, на кожній, на кожному кіоску. Я знаю. Всі питання тільки к руководству. Чутки про перевірки розповсюджуються швидко. Кіоски з назвою «Преса» чомусь опускають ролети. Мабуть, є що приховувати. А цей кіоск по вулиці Співдружності взагалі шокував. На прохання показати ліцензію продавчиня повелася, м'яко кажучи, дивно, ледь не зламавши мені пальці. Це ж 40-50, чому? Я розумію, знімати не треба. Я дайте, я подивлюся. Кожна ні, людина... Знімати не треба. Пальці, жіночка, ви що робите? О, Боже. Пальці не зламалися. За 10 хвилин рука дала про себе знати. Разом зі знімальною групою викликала швидку та поліцію, щоб зафіксувати факт перешкоджання журналістській діяльності та нанесення тілесних ушкоджень. Дивно те, що за декілька хвилин ліцензія вже майоріла на найвиднішому місці. Продавчиня грудьми захищала те, що невдовзі сама ж і повісила. Медики попередньо встановили мені діагноз «забій» та закритий перелам 2 фалангів. Наклавши шину, прямуємо на рентген. Майже в жодному кіоску ліцензії на руках немає. Хоча за законом повинна бути. Такі точки вже є правопорушниками. У кожному окремому приміщенні, у кожній окремій торговій точці повинна бути власна ліцензія.
За порушення вимог чинного законодавства на підприємців може очікувати адміністративну відповідальність. Торгова точка, яка здійснює продаж алкогольних та тютюнових виробів, повинна обов'язково бути обладнана касовим апаратом. Відрізнити палені цигарки від справжніх непросто. Зелена акцизна марка на пачках з тютюном українського виробництва, блакитна – на імпортних. Але й ті дуже часто підроблюють. На кожній коробці має бути зазначена ціна продажу товару. Ви навіть не здогадуєтесь, а тютюнові магнати вже розроблюють новий смак першої цигарки, яку, можливо, спробує ваша дитина. Як бачите, цигарки знаходяться якраз на рівні очей маленької дитини, тобто хлопчиків та дівчаток, привчають до паління ще з дитинства. Батьки про це навіть не здогадуються.